Приємним та незабутнім відпочинок може бути не лише на морському узбережжі, переконана пані Тетяна з Одеси. Жінка каже, в горах є своя краса. І саме для того, щоб нею насолодитись, приїжджає сюди вже не перший рік. З гор їдуть в море, а ми з моря в гори. Ну, я вже тут 4-й рік, ми були зимою на лижах, а літом тут своя атмосфера. Тобто зимою тут одна красота, а літом тут зовсім інше. Муж у мене взагалі тут, не знаю, він говорить, ми на старості літ переродимося в Одесі, приїдемо сюди жити. На боржавських полонинах зараз зустріти можна відпочивальників з усієї України. Хтось готувався до подорожі заздалегідь, а хтось змінив плани і замість поїздки за кордон вирішив мандрувати рідними Карпатами. Перший раз пішов з друзями в цей поход і, в принципі, дуже доволен. Природа просто супер. Вийшли на Воловце, піднялися на Большой Верх і оттуда вже стартували на Шипот. І от прийшли от на Гімбу. Карпати – це природа, це прекрасний воздух. І, в принципі, це намного краще, ніж сидіти в Києві і задихатися там. Ми вже з 13-го року ходимо по Карпатах, за Карпаття ходимо, збираємо людей. Тут дуже, дуже файно. Природа дуже гарна. Ми ходимо вже з Воловця, вже третій день ходимо, вже спустилися сюди, сходили до водопада Шипіт. Подивилися, скупилися, тут трошки походили, чай купили, дуже гарний. Просто превосходно. От я кажу, ми второй раз приїжджаємо, і я просто дуже щаслива, як би тут бути, ця красота дуже красива. Люди дуже привітливі. Туристи обирають для себе той відпочинок, який до вподоби. Когось ваблять мандрівки гірськими схилами, інші приїжджають, щоб поспостерігати за видовищними змаганнями з парапланеризму, які тут проводять щороку. Прекрасная природа, все отлично, ну, воздух, горы, ну, мы приехали на соревнования, ну, как бы, просто посмотреть и чуть-чуть полетать, очень круто. Все нравится, ну, как бы, да, природа, гуляем, спортом занимаемся, все хорошо, прекрасно. Якщо на початку літа через карантинні обмеження туристів ще було не так багато, то серпень став дійсно рекордним по відвідуваності, каже голова села Пилипець. Туристів дуже багато, як ви бачите, десь до 2000 в день. А в зв'язку з тим, що у нас кожен рік проводяться чемпіонати України по парапланеризму, наступного тижня буде проводитись чемпіонат України з дельтапланеризму, то ми всіх запрошуємо в Пилипець. Село дійсно має великий туристичний потенціал, адже розваги тут є на будь-який смак. Це і гірські мандрівки, і польоти на парапланах, і гірськолижні спуски. Розвиток туризму, поставили на це ставку, в перспективі надіємося, що тут розбудують гарний гірськолижний курорт, сучасний. У нас підтримує Володимир Олександрович Зеленський, так як тут планується один із тих 25 магнітів, які він оголосив. І я так розумію, що в цьому році найшвидше розвивається цей магніт на Боржавській полонині, це конкретно у Міжгірському районі село Пилипець. Щоб максимально посприяти розвитку туризму, розбудовують тут і інфраструктуру. Вже восени планують завершити ремонт дороги до підйомників. Зараз тривають роботи з викладенням бруківкою території біля сільської ради. Також активно вирішують проблему з утилізацією сміття. Робимо на сьогоднішній день сміттєві баки для сортування сміття. Це пластик, скло, папір. Розкладемо їх вже наступного тижня. В Ужгороді є такий підприємець, я би його навіть назвав альтруїст, тому що ця людина, я не думаю, що заробляє великі кошти, а можливо навіть в убиток працює, але має гарну ідею і він сортує це сміття або відсортоване вже переробляє в якийсь готовий продукт. Станом на сьогодні ми з ним домовились про те, що буде вивозити з нашої громади, це з трьох сіл Пилипець, подобається розток, а скло, пластик і бумага. Ну, потенціал, який подарувала сама природа, тут будуть намагатись розвивати. Тож полонина Боржава має усі шанси стати одним з 25 туристичних магнітів України.